Запам'ятайте, друзі, мене таким, яким ви зараз мене бачите. Тому що завтра я вже буду інакшим. Я хочу подякувати абсолютно всім тим підписникам, які під вчорашнім відео написали свої коментарі, з якого року та дня вони мене дивляться. Я ціную вашу підтримку і буду продовжувати робити те, що я роблю. В сьогоднішньому випуску ви, друзі, почуєте, бо дуже багато інформації ширилося останнім часом в інтернеті, проте я не мав змоги вам повідомити правдиву інформацію. Перше, це заборона українським урядом вимінювати українські посвідчення за кордоном та неможливість здачі екзаменів, наприклад, в Польщі, при тому моменті, якщо ви маєте українське водійське посвідчення. Я вам роз'ясню деталі. Друге, це Волошин-зрадник. Знаєте, хто такий Волошин? Питання до вас. Третє, це українцям за кордоном полегшать життя. Ви просите в мене часто приємні новини, і я вам роз'ясню в третьому питанні, що ж полегшиться для українців за кордоном. Четверте, хто отримує закордонний паспорт? Це стосується тих громадян України чоловічої статі 1860, які подали до моменту прийняття нового закону про мобілізацію. Ну, до 23 квітня, пам'ятаєте цю ситуацію? Ну і давайте розпочнемо з того, що 25 серпня Варшава, сквер Кахля, початок о 12 годині, фестиваль борщу, організатор фундації Grimmy Personal, разом зустрічаємося і підтримуємо Збройні Сили України. Це буде безпосередня підтримка, точечна, тобто фундація Grimmy Personal закупляє дрони, а ціль я опишу в описі до цього відео, і вони будуть безпосередньо передані саме Збройним силам України, конкретним частинам, і звідти ви вже побачите на сторінці фундації Grimmy Personal. І допомагати, друзі, стає все важче. І в другому питанні я розкажу, чому. Давайте ми розберемося про заборону вміни водійських посвідчень. Багато хто з вас зараз уже злякався або чув інформацію, що якщо він йде до уренду міста, уренду комунікації, замінити своє водійське посвідчення, то ви не можете цього зробити. Це не до кінця так, тому що та постанова, яка була прийнята нещодавно, друзі, говорить наступне, що розміщені за межами України відокремлені підрозділи, філії, представництва державного підприємства, що належить до сфери управління Державної міграційної служби ДП «Документ», здійснюють приймання документів для отримання адміністративних послуг, бла-бла-бла. І вони на сьогоднішній день не будуть приймати ані на заміну, ані на видачу водійських посвідчень для тих громадян чоловічої статі України, які не пред'являть військово-облікові документи. Тобто, фактично, той, хто не має військово-облікових документів, має короткі права або ж хоче замінити свої старі водійські посвідчення на нового зразка, не зможе цього зробити за кордоном. Це, я думаю, ви зрозуміли і забули. А друге питання, відносно того, що ви не зможете тут здати на права, в Польщі, наприклад, чи в будь-якій країні за кордоном, маючи водійське посвідчення українського зразка, то так було завжди. І більше того, якщо ви маєте українське водійське посвідчення, то ви можете отримати навіть дуже серйозні проблеми через те, що ви зробите в іншій країні і будете мати два одночасно водійські посвідчення. Так завжди було і буде. Ну а хто хоче дізнатися, чи реально ще приймають внески в ужендах, то 26 квітня моя команда йде подаватися тут в Кракові з нашим водієм таксі. І ви можете просто стати свідком цієї події, підписавшись на канал і слідкувавши за моєю інформацією, тому що я це в сторісах в інстаграмі розповім. А посилання на мій інстаграм ви знайдете в описі під відео. Отож, друзі, хочу закрити це питання і сподіваюся, ви зрозуміли. Для тих, хто не має водійських посвідчень взагалі, ви в Польщі можете здавати і надалі. І замінювати так само. Можете, проте не всі, а лише ті, у кого права новіші і виготовлені після 2014 року, де не потрібно давати запит до консульства. Отож, я сподіваюся, я вас заспокоїв, друзі. Тому тискайте вподобайку. Друге, друзі, те, що компанія, яка називається Стармак Фінанс, робить лізинги для компаній та фізичних осіб, це не секрет. Плюс страхові для всіх автомобілів на українських реєстраціях чи польських реєстраціях. В описі детальна інформація, як ви можете дешевше це зробити і в оптимальному варіанті. Волошин-зрадник. Знаємо, друзі, блогер, мільйонник, в якого більше 2 мільйонів підписників, виїхав з України. Він зараз в Варшаві, якщо хтось не слідкує за його сторінкою. І вчора він в себе на YouTube-каналі, я залишу посилання на це відео, виклав відео про те, як його заставили покинути територію України. Ну, ні для кого не секрет, що в нас є такий сайт, де розміщують усіх зрадників, які співпрацюють на ворога, в тому числі Олександра Усика, який назвав
цей сайт сміттєвою помиєю або ж сміттєвим звалищем, помийкою одним словом. Ну і звісно ж, на цьому сайті розміщують абсолютно всіх тих громадян, які не захотіли комусь десь занести. Більше того, друзі, державні канали або ж великі канали, які проводять телемарафон, вони висвітлюють цю інформацію з цього сайту. Сайт називається «Миротворець». Я думаю, що багато хто з вас про нього чув. Я особисто не вважаю його якимось важливим сайтом, тому що там розміщують абсолютно всіх тих, хто не захотів комусь десь занести. Взагалі, знаєте, як в нас створюються шантажні статті, якими тероризують не тільки блогерів, а й політиків. Створюють статтю, де за тобою слідкують, всі нюанси, аж слюна з рота полетіла, всі нюанси про тебе дізнаються і потім починають тебе шантажувати. Створюють статтю, висилають тобі на те, щоб ти ознайомився, якщо ти не заплатиш. Банально візьмемо $10,000, то ця стаття вийде. А якщо ти заплатиш, то появиться друга стаття, в якій тобі скажуть заплати $20,000. І так до нескінченності. А Олександр Волошин, він же ж після того, як ракета влучила в Охмадит, він зробив збір, де зібрав більше 5 мільйонів гривень. І його зробили зрадником через те, що почали робити фейкові новини про те, що він присвоїв собі ці гроші. Хоча він зробив цілком правдивий звіт і не переслав ці кошти на Охмадит, де якась підрядна компанія будівельна взяла відконструйовувати, реконструйовувати цей, знову ж таки, шпиталь. І ця компанія мала капітал закладовий 5 тисяч гривень. Смішно просто. Хоча було дуже багато підрядників інших, які мали цілком кращу історію, але ніхто на це не дивиться. І це тільки ще раз підкреслює, що публічні люди будуть виїжджати з України, а ті, хто не виїжджає, то мені здається, що вони просто співпрацюють з тими людьми, які їх прикривають. І всі кошти, які збираються в Україні публічними людьми, блогерами і так далі, зрозуміло, куди вони йдуть. А єдиний телемарафон, він тільки шантажує таких людей, які не йдуть на співпрацю і не хочуть ділитися. Та що там ділитися? Віддавати все те, що вони збирають на різних зборах. Тепер ви можете зрозуміти, як роблять збори в Україні. І хочу підкреслити, чому я не роблю збори. Тому що мене задовбала та критика, яка летить від усіх. Тих, хто не розбирається, що таке збори. Якщо ви думаєте, що так легко зробити збори і потім не відзвітуватися, то це не так просто. Ми купували декілька речей. До речі, хто скидався на пожежний автомобіль, він і досі працює в Умані. Це реальна річ, яка досі працює. Але я розумію Олександра Волошина, і для того, щоб зламати йому життя, його заставили покинути територію України. Він не хотів виїжджати, так як і кожен з тих людей, які зараз за кордоном. І ви розумієте, немає в Україні свободи слова. От ви вважаєте, що є в Україні свобода слова? Я думаю, що ні. І я його цілком підтримую, що справедливості в Україні при нинішній владі не буде. Я не хочу звинувачувати конкретних людей, тому що це не вина однієї людини. І сподіваюся, маю надію таку, що це все зміниться. І давайте перейдемо вже до наступного питання. Я хочу вам сказати ще, що якщо ви маєте можливість зв'язку з Олександром Волошином, я з люб'язністю візьму у нього інтерв'ю для того, щоб розповсюдити його історію та підтримати його, тому що я за кордоном давно і знаю, що це таке життя за кордоном. Це не так просто. І багато з українців, які писали в мене під попереднім відео коментарі про те, як із якого року вони мене дивляться, то вони мене зрозуміють, що це не просте життя. До цього важко звикнути. Ну, але час лікує рани. Українцям за кордоном, друзі, полегшить життя. Ви знаєте, наш уряд завжди старається, наші менеджери стараються покращити життя українцям за кордоном. Ви чули про анонс відкриття додаткових консульств, а мені здається, що це буде додаткове джерело доходу для деяких, знову ж таки, менеджерів, щоби виготовляти закордонні паспорти чи видавати їх для громадян України. Отож, друзі, українці зможуть скористатися оновленою системою вже цьогоріч. І не потрібно буде йти в консульство чи посольство. Не потрібно буде. А ну скажіть мені, будь ласка, друзі, електронна черга у нас круто працює в консульствах? Хто з вас вже скористався без проблем отак за кліком пальця, щоб отримати реєстрацію в онлайн-черги до консульства? Багато таких? Кабмін ухвалив постанову про створення інформаційно-комунікаційної системи «Е-консул», яка надаватиме низку послуг для українців за кордоном, повідомляє прес-служба Міністерства закордонних справ. Деякі консульські дії повністю перейдуть в онлайн і не треба буде навіть йти до консульського відділу. Інші можна буде здійснити значно швидше та простіше, бо документи будуть підтягуватися з державних реєстрів автоматично. А для чого дію придумали?
Для чого ця дія? Для чого не можна зробити все абсолютно в одному додатку? Наприклад, в Польщі це мобиватель. Там... Не записалися, друзі, до кінця відео, тому що закінчилася пам'ять. Я хочу вам сказати про консульства. Про те, що ніколи не буде полегшених дій з консульствами. Про електронні черги я вам вже сказав, що ніхто ще не скористався отак електронними чергами. Це додаток до того відео. І хочу вам сказати, що буде так, як і було. Життя українцям не полегшить. А якщо ми говоримо про закордонні паспорти, то я скажу коротко наостанок про те, що чоловікам не будуть видавати закордонні паспорти без військово-облікових документів, без того QR-коду. А ті громадяни, які від 17 до 25 років мають можливість відібрати ці паспорти, то ви зможете їх відібрати так само, маючи QR-код. Це згідно останньої постанови, яка була прийнята нашим Кабінетом Міністрів, але у вас є один плюс. Бо у випадку, коли ви подаєте свої документи до ДП «Документ», то ваші біометричні дані автоматично будуть передані до міністерства, яке автоматично занесе їх до «Оберіг плюс». І тоді в «Резерв плюс» вони появляться, і ви зможете автоматично побрати ці QR-коди, зареєструвавшися, знову ж таки, в цих додатках. Ну, а чи реєструватися в них, це вже вирішувати вам. Але ніхто паспорти просто так не віддасть. І відкриття, анонс відкриття додаткових консульств за кордоном говорить тільки мені про одне. Про що? Я вам завжди трактував. Початок вересня, кінець серпня, ми це будемо знати. Тому, друзі, я сподіваюся, це була корисна інформація. І реклами не було багато, тому що вона корисна. І допомагає вам спростити життя в Польщі. Підписуйтесь на канал та пишіть, що ви хочете побачити в наступному випуску.